Росіяни пожинають наслідки атаки на незаконний Кримський міст. На в'їзд та виїзд з півострова стоять кілометрові черги. Сотні автомобілів чекають на можливість проїхати із Керчі на меторикову Росію, а також із Краснодарської Тамані на півострів. Ситуацію детально описали російські пропагандистські ресурси, і пишуть, що вночі на мосту відкрили реверсний рух однієї зі смуг. Це суттєво збільшило затори. Зокрема, у черзі з боку тамані перебуває майже 600 машин. Вони чекають на можливість проїхати близько двох годин. Окупанти повідомили, що черга із автівок розтягнулася на 4 кілометри. Водночас, з боку керчі, перебуває майже 700 автомобілів. Час очікування відповідно трохи більше двох годин. Я ж зауважу, що окупанти планують запустити двосторонній рух однією стороною Кримського мосту 15 вересня. Іншою стороною, в листопаді один проліт мосту відновленню не підлягає, як пишуть. Тим часом змі проаналізували атаку на кримський міст і з'ясували, що по ньому могли вдарити дві хвилі безпілотників. Зокрема, видання Камірсант припускає, що перша група морських дронів повинна була відволікти увагу тих, хто охороняв міст. Цю місію, мовляв, поклали на модифіковані безпілотні гідроцикли. Російські охоронці, буцімто то помітили їх і відкрили вогонь. Ця версія пояснює появу відео, на якому показали певний транспортний засіб, схожий на гідроцикл. Ймовірно, він був у групі дронів, що відволікали лінію захисту окупантів. Аналітики також ставили під сумнів, що навіть його модифікована модель могла перевозити до півтонни вибухівки, що знадобилася для підриву мосту. За версією видання, після цього у справу вступили надводні дрони із другої групи. Вони несли на собі вибухівку, яка. У підсумку власне і зруйнувала міст. Всього було два вибухи. Україна офіційно не визнала причетність до атаки, хоча СБУ та Мінцифри натякнули, так би мовити. Що все ж таки операція ймовірно була розроблена українським командуванням та не мостом єдиним друзі: військові зсу нищать загарбників та їх техніку як у самому Криму, так і на окупованій частині материкової України. У вівторок зранку гучні вибухи почули жителі Красноперекопська – це на півночі півострова за словами мешканців у повітрі відчувалася вібрація. Це була цитата. При цьому так звана окупаційна влада півострова поки що інцидент не коментувала, і окрім цього, гучно були в Мелітополі. Це Запорізька область. Нагадаємо, згарбники традиційно одразу ж заявили про роботу систем ППО. Водночас за словами мера Мелітополя, законного мера Івана Федорова. Ще п'ять потужних вибухів почули мешканці селища Михайлівка.